Вітаю глядачів. Сьогодні неділя. Про політику я дуже багато сьогодні розмовляти не буду. От, на жаль, в мене зарядка тут стоїть не та, що треба. Зараз одну хвилинку я переставлю, бо я бачу, вона начебто заряджає, начебто і не заряджає. Ну, сьогодні ви почуєте, звісно, те, що українці дуже сильно полюбляють, сенсаційні новини. Сьогодні ви почуєте, як всім відомий аферист Рустам Ташбаєв за рахунок дурних, наївних українців влаштував собі життя. Я так розумію, що стрімів моїх, де я показував, як я працюю, явно недостатньо. Багато людей, які вважають себе націоналістами, які вважають, що треба будувати світлу країну майбутнього, при цьому вони ніяк не можуть позбавитися стереотипів, звичок. Вони вважають, що якщо навколо них саме так, навколо них болото, то людина, яка в чистому озері, там на якомусь човнику кудись туди-сюди ходить, да, це тільки оптична ілюзія. А насправді ні, він такий же брудний, в таких же чоботах, в цьому болоті, вимочений в цій грязі. Бо, ну, інакше не буває. Інакше не буває, бо людина, якщо вона звикла красти, то обов'язково вона повинна красти. Ти можеш мені зробити послугу і подати отой зарядку, де велика ота біла, будь ласка. Бо тут маленька, вона нічого заряджати не буде нормально. Дякую. От, я зараз поставив не на 1 ампер, а на 2, тут 2,5, більш потужню. І от мені більш нема чого робити, ну нічого, сьогодні в мене останній день відпочинку, бо завтра мені треба іти до лікаря, також забирати мій трак, мотор, котрого зараз поремонтували, зробили, і вже отримав імейл, що мій трак поремонтовано. Простояв я майже 3 тижні, я думаю. Я навіть не пам'ятаю, скільки я простояв, але простояв я довго. Мої розходи тільки на засоби виробництва складають, якщо я не помиляюсь, $7200 на місяць. $7200 на місяць мені треба заплатити за те, щоб в мене був трак. До цього траку, щоб був причеп, реєстрації всі і страховки. Працюю я, не працюю, оцю суму я повинен заплатити. Я розумію, що людям, які менше ризикують, які не є entrepreneurs, тобто бізнесменами, бо я є, виходить, бізнесмен. Я не маю душу бізнесмену, ніколи її не мав. Я з дитинства пару раз намагався, може, якийсь бізнес відкрити чи ще щось, але в мене не дуже получалося. Чому? Тому що, може, в мене нема такої достатньої поваги до грошей, чи якось не вмію їх збирати, не вмію я їх якось там накопичувати. В мене гроші накопичуються тільки тоді, коли я дуже сильно важко працюю, і працюю дуже багато, і нема навіть часу їх витрачати. Тоді тільки в мене накопичуються гроші. Так в мене в житті склалося. Не знаю. Нема в мене цієї жилки якоїсь, як завгодно її можна називати, там якоїсь хазяйської, може навіть якоїсь єврейської, як то кажуть, щоб вміти це робити. Я це робити не вмію. І взагалі, коли справа стосується грошей, особливо якихось грошей суспільних, громадських, я намагаюся стояти від цього подалі, бо я не вмію там правильно з ними якось впоратися, вести ці обліки. Мене це математика ніколи я сильно не полюбляв, мене це кумарить, окей, скажімо так. Ну добре, отже, простояв я майже місяць, і оці гроші я вже попав. Коли я вирушаю в дорогу, і працюю я, наприклад, 4 тижні на місяць, тобто без вихідних, мені іноді вдається на день, на два заїхати додому, як правило,
коли в мене є вантаж, який проходить через Фінікс. Наприклад, я везу щось з Техасу в Каліфорнію, і я їду не по Інтерстейт 40, який північніше на 2 години Фінікса, а по Інтерстейт 10, який проходить через Фінікс. Тоді іноді, не завжди, але, як правило, в мене є можливість трошки затримати вантаж, сказати, що я буду на добу довше вести його. Я заїжджаю додому, щоб помитися, поїсти, поспати в нормальній постілі. Розумієте? Це буває в мене, по моїм підрахункам, не більше 2-3, максимум 5 днів на місяць. Решту цього часу я живу в собачій будці, яка є спальником мого траку, якщо хто це не розуміє. Да, вона комфортабельна, вона краще, ніж європейська, але це собача будка. Це людина живе на колесах, вона не живе вдома, вона дуже прості речі, які абсолютно прості для багатьох людей. Да? Наприклад, домовитися з лікарем, що через 2-3 дні до лікаря потрапити, да, на якесь обстеження, якісь аналізи здати. Потрапити вчасно в якусь, ну, нехай буде ЖЕК, да, якусь печатку поставити, да, щось зробити таке. Оте, що всім нормальним людям, воно якби, вони про це навіть не задумуються, вони просто думаються, ну, думають, ну, треба від роботи там відпроситися чи ще щось. В мене це цілий челендж. Мені, щоб щось вчасно зробити, якщо це не онлайн і треба моя фізична присутність, ну, я по 3 місяці не можу до лікаря потрапити, наприклад. Це правда. Я 3 місяці з підозрою, може, на якусь серйозну хворобу, що треба вчасно її викрити і прийняти якісь міри, я по 3 місяці до лікаря потрапити не можу. Ось як я живу. Ось як мені даються ці гроші. Коли я виїжджаю і працюю 4 тижні, за мінусом нехай буде 5 днів, в мене ще уходить від 7 до 9 тисяч доларів на паливо. Тобто ці гроші я також повинен заробити для того, щоб за це паливо заплатити. Приблизно іще 2 тисячі доларів в середньому за рік, якщо вирахувати середньостатистично, ще 2 тисячі доларів в мене уходить на перміти, тобто дозволи перевозити спеціалізований вантаж. Іноді мене, наприклад, я віз ескаватор Камацу з Сіетла, Вашингтон, штат Нью-Йорк, через всю країну, через північ. Мені перміти за одну цю поїздку, яка тривала 7 днів, коштували 2 тисячі доларів. Тобто в той місяць в мене перміти коштували, мабуть, 4,5 тисячі доларів. Зрозуміло, да? Тобто в мене величезне психологічне навантаження, обов'язки, за того, що я зруйнував свою кредитну історію, коли зв'язався з Україною, коли я свій пенсійний фонд пішов і отримав за нього готівку, я сказав, що в мене emergency, бо по федеральному закону ти пенсійний фонд можеш туди залізти лише коли ти перший будинок в своєму житті купляєш, можеш таку допомогу сам собі надати, або коли в тебе сімейна якась сталася біда, трагедія, тоді тобі можна забрати. Це робиться для того, щоб люди свою пенсію собі не псували, щоб в них ця пенсія доходила до старості, обростала новими грошами і все. У мене за деякий час зібралося там 12,5 тисяч доларів. Я як пішов, перетворив готівку, за ці гроші я літав в Вашингтон, допомагав комбатам героїчним, допомагав різним громадським діячам України, в 15-му році, коли лобіювали ми, тиснули, як це називається, як завгодно можна називати, в Вашингтоні конгресменів Сполучених Штатів Америки для того, щоб вони прийняли 2 закони, згідно котрих Україна повинна отримати 280 мільйонів доларів допомоги військової. Ми це зробили, я не кажу, що це зробив я, це робили всі. І навіть люди, які мають якусь негативну характеристику, позитивну характеристику з роками, хто став порохоботом, хто там продався, да? Хто там, ну такі люди, як Тетерук там був, Береза, Семенченко, хтось залишився чесним, хтось продався, то на ваш розсуд. Ну я там був, я цим займався і я можу звітуватися за конкретний результат. Україна як держава отримала 280 мільйонів доларів допомоги моїх податків, не Тетерука, не Берези, не Семенченка, не інших моїх податків. Я, як американський громадянин, ходив, лобіював
з усіма доказував, робив чіткий переклад по змісту, а не просто дослівно, як ці випускники університетів українських, які не розуміють ментальності американців, наприклад. Я зробив свій вклад це. На це я витратив з 12,5 тисяч доларів половину на ці поїздки. Бо з Фінікса мені, коли мене кличуть і за два дні я повинен бути в Вашингтоні, квітки на літа коштують дорого. Дорожче, ніж з України прилетіти в Америку, наприклад. Я в один момент, в мене просто не було грошей, в мене був, показую, отакий телевізор, 65 інчів, стерео, на стіні висів. Новий він коштував 2800 доларів. В йому було десь півроку цьому телевізору. І в якийсь момент я повинен був летіти в Вашингтон, і в мене не було грошей. Я цей телевізор сфотографував, поставив на Craigslist місцеві об'яви, і наступного дня приїхала людина зі своїм сином, з пікап-траком, постелила одіяло, щоб не подряпати екран, і за 1500, цей телевізор придбали. За ці гроші я придбав квітки, щоб полетіти в Вашингтон. Пан Ліон Чайняк, я не знаю, які там у вас проблеми з Зеленським, що у вас там, ви, мабуть, дуже добре, вам відома його діяльність перед вашими очами, а не з того, що ви читаєте на Фейсбуці. Я так розумію, ви людина розумна, ви робите висновки з власних вражень. Я тут не до чого, і, будь ласка, не починайте мене відволікати. Бо вибір був між Зеленським і Порошенко. Я однозначно навіть сьогодні скажу Зеленський. Однозначно. Зеленський це був і залишається ще якийсь шанс. З Порошенка шансу чітко нема. Тобто, коли в тебе вибір або стрибати в прірву, або схопитися за якусь ще хворостинку, то я завжди скажу, хапайтеся за хворостинку, може витримає вашу вагу. Тому, будь ласка, не починайте мене відволікати і свою адженду тут якусь штовхати. Ви слухайте зараз фінансовий звіт афериста Ташбаєва, як він круто піднявся на наївних українцях. Бо всі люди, які їдуть в Україну, особливо за кордоном, вони, ну, звісно, тільки шукають якусь власну вигоду. Вони не можуть щось зробити там від щирого серця, чи за те, що вони співчувають. Чи хіба люди можуть взяти дома, зняти телевізор і продати його, щоб поїхати, допомогти Україні, не очікуючи абсолютно жодної копійки, що вона повернеться. Таких людей немає, правильно? Я правильно вас розумію? Ну, де ви бачили, я не знаю, там в Києві чи ще десь таких людей. Їх немає таких. Як це? Навпаки, телевізор повинен зайти в хату, а не вийти з хати, правильно? Ну, де таке чувано? Ну, є такі хворі на голову люди, які, не знаю, начиталися там якихось американських батьків нації, які там, я не знаю, конституцію, що от позаду мене писали, якісь там ідеали, ідеалісти. Є такі ідеалісти, які, ну, вони дурні, вони не дуже, якби, для хозяйства підходять. Такі люди є. Окей? От я посидів місяць і з моїми всіми шаленими заробітками, бо що мене, чесно кажучи, спонукало зробити це відео, це те, що один з моїх людей, який я вважав близькими побратимом, з Чехії, людина, яка приймала досить активну участь після того, як я особисто обрав країну, де буде проходити конгрес, ця людина запропонувала свої послуги для того, щоб зняти зал, для того, щоб зняти веню, де буде проходити ця подія. Зовуть його Андрій Романов, і от Андрія Романова нещодавно накрило, людину накрило, як в свій час накривало, ну там, Івана Бубенчика, я думаю, що людину накрило, людина просто не зрозуміла історичного шансу, який вона має. І нашу ідею саме народного кандидата, не з політиком відомого, до речі, цю ідею в життя втілила команда Z, так звана. Вони знайшли людину, яка не є з цього політиком. Але ця ідея зародилася саме у нас, саме під час проведення конгресу. От. Потім були ще там Петро Українець був, великий психолог, який там щось психував на цьому конгресі, щось там виходив з залу, потім повертався, потім те не так, той не такий.
постійно, він постійно обговорював інших людей. Замість того, щоб виконувати свої обов'язки, в нього були обов'язки, йому дали посаду в організації, він повинен був там моніторити, щось слідити. Замість цього він постійно відволікався, бо то йому було не цікаво, а йому цікаво було обговорити інших людей. І потім у людини зовсім вже зірвало кришу і почалися, ви знаєте, далі що. І от у Андрія Романова зриває кришу. Якийсь, я не знаю, 4 тижні назад людина починає просто кричати, що він знайде Олександра Саука, якому я начебто обіцяв спороти живіт, витягнути кишки, він його знайде, він його переконає написати на мене якусь заяву участковому в Європі, я так розумію. І з того моменту я в Європу приїхати не зможу, чи що він там собі надумав. Ну, оці радянські всі діла, ця людина називає себе націоналістом, він дуже сильний сторонник, прихильник Бульби Боровця. Ми багато про це з ним спілкувалися свій час. І я ніяк не можу зрозуміти, що з людиною сталося, чому йому зірвало дах. Я йому компліменти ще якісь кажу, що отакі люди, як ти, на таких людях тримається, да? А він вже мене не чує, він вже, ти, саме головне в нього гуру, ти створив секту, ти там ще щось, таке звинувачення. Я таки думаю, яку секту, я людям взагалі не кажу, що їм робити і як. Я написав статут давно. В тому статуті є, не пам'ятаю вже навіть, 4-й чи 5-й підрозділ під назвою «Кодекс честі». Там все написано. Я дав людям надав інструкцію по своїм вчинкам, які вчинки повинні бути. І цю інструкцію взяв з своєї голови з західного суспільства, працюючи в різних компаніях, підписуючи бумаги о поведінці, десь там щось почув. Десь оцей набор знань я видав в статуті. Плюс моє знання недоліків пересічного українця, наприклад. Да? От. І нікому я не кажу, що вам робити. Чи не робити? Я навпаки завжди намагався, щоб ви проявляли ініціативу. Єдине що, я завжди казав, що з цією ініціативою, до котрої ви звикли, тобто сидіти в затишку і щось строчити на Фейсбуці, і при цьому не виносити свого телевізора, своєї кімнати, зрозуміло, як я колись зробив, так не вийде, шановні друзі. Якщо ви щось пропонуєте, ви повинні взяти над цим керівництво, бо ідея ваша. Ви є автором цієї ідеї, ви повинні нести за неї відповідальність. За її втілення, за її наслідки, за її організацію. Я сподіваюся, нічого з цим неправильного або нелогічного немає. Да? Якщо я запропонував ідею Конгресу, то я його організував за допомогою найкращих представників української нації, я вважаю. Я його провів. Я несу відповідальність персональну за його наслідки по сьогодні. І так повинно бути. Я сподіваюся, нічого за його не питаю. Но багато людей звикло тільки лячкати язиком і нічого не робити. І ці совєтчики, вони приходять будь-яку гілку, будь-яке обговорення, що віртуальне в соціальних мережах, що живе. І вони починають вчити інших, як правильно розвивати організацію, як правильно рухатися далі, як побороти цю систему. Но при цьому, коли питаєш, добре, ну очольця, зроби, організуй, вони відходять в сторону і кажуть, та ні, в мене нема таланту, от ти вмієш там розповідати, або ти вмієш людей об'єднувати, от я придумав, а ти зроби. Ні, шановні, в принципах, які я пропоную українському суспільству, місця цьому немає. Чому? Тому що немає персональної відповідальності. І коли я в 15-му році прибув в Україну, коли я спілкувався з людьми, люди, які мене супроводжували, які на волонтерських абсолютно засадах, познайомившись зі мною в Фейсбуці, пропонували послуги, що вони мене на машині відвезуть, наприклад, ту же Вінницю, да, той же Житомир, щоб я зустрівся з людьми, поспілкувався. Ще щось, ці люди мені зробили зауваження в якийсь момент. І вони сказали, ти дуже багато кажеш «я». Ти кажеш «я». І у нас так, типу, ну, люди на це негативно реагують. Я кажу, шановні, я приїхав не з комуністичної країни, а з капіталістичної. І у нас в капіталістичному світі «я», а не «ми» народ. У нас «я».
Я сказав, я зробив, я не зробив, я відповідаю. Я обісрався перед вами. Ось як у нас. У вас же, та всі ж це знають, да? Не я це знаю, чи в мене така думка, та всі знають, що Зеленський клоун, да? Всі знають, що той такий, то. Постійно у вас оця комуністична натовпом прикритися і казати ми націоналісти, заявляємо, що з 3 квітня кінець олігархічного правління. Це в якому році було? В 18-му, якщо я не помиляюся. Ну, що я можу зробити? Отже, я перед вами звітуюсь за всю свою аферистську діяльність. Що в мене зараз, які в мене є статки? Бо для того, щоб була підозра, наприклад, підозра, да? Здорового глузду, підозра, як це, beyond reasonable doubt, тобто за межами допустимої сумнівів, за межами допустимих сумнівів. Це юридична сентенція в Сполучених Штатах Америки, відома всім, хто колись хоч раз був на суді або бачив, як працює суд присяжних. Beyond the reasonable doubt – це, щоб людину звинуватити, треба, щоб факти вказували на те, що воно вже за межами сумнівів. Зрозуміло, да? От за межами сумнівів. Рік тому, трохи більше, у вересні 18-го року, за версією оточення Івана Бубенчика, Петро Порошенко, не хтось там, а Петро Порошенко, купив мені, подарував трак за 195 тисяч доларів. Я сів на цей трак і почав працювати. Насправді, за цей трак я повинен банку, я думаю, 1250 доларів з їх відсотками. Виплатив я лише рік з 7 років, що я за нього, чи 6 років, що я повинен за нього платити. Я вже виплатив майже 60 тисяч доларів за цей трак, своєю працею. Хто це не розуміє? І щоб придбати цей трак, знадобилася кредитна історія, якої в мене не було. Бо з Україною, з поїздками, всім я її зруйнував. Я залишив своєму сину хату, він там гуляв, не платив, там борги. Все це зруйнувало мою кредитну історію. Мені лісапета в кредит не давали на стан 2017-2018 року. Кому це не зрозуміло? Бо в нас є банківська система, в нас є кредитна система, і ця кредитна система за допомогою 3 корпорацій тебе моніторить. Чи ти кредитноздатний, чи ти не кредитноздатний. Зрозуміло, да? І от цій системі моніторингу в мене було, скажімо так, ніякий, більш-менш хоча б якийсь кредит, це 620 балів, в мене було 550 балів. Повторюю, мені лісапета в кредит не давали. Зрозуміло? Тому для того, щоб взяти цей трак, я звернувся, скоріш, мені запропонували представники нашої діаспори в місті Чикаго, де знаходиться найбільша українська діаспора. Ці люди мене знайшли на Фейсбуці, ці люди мене запросили в компанію. Цим людям якось імпонувала моя діяльність, да, на користь України, як вони вважають. Вони вважають на користь, хтось вважає там не на користь. Я кожному залишаю його власну думку, нема проблем в мене з цим. Це мене сильно не плющить і не ковбасить. Окей? Ці люди мені запропонували свою кредитну історію, своє ім'я і 2500 доларів своїх грошей внеску за трак. Плюс треба було заплатити 1500 за реєстрацію, яких в мене теж не було. І ці люди це все вносили. Вони, ці люди купили мені жовті оті зажимчики, що ви бачите на цьому, на стрімах моїх. І ланцюги, якими я зажимаю. Зараз це належить мені. Я розрахувався з цими людьми. Вони на 700 доларів купили мені навіть це. У мене не було грошей. У великого Ташбаєва, афериста, який обдурив купу народу в Україні. Ви ж знаєте, як за словами Руслана Кошулінського, конгреси ж просто так не збираються. Да? Як це так, що теми якоїсь нема, щоб собі в карманчик покласти? Ну таких же людей не існує. Ну, роздивитися навколо, ну, де ви бачили людей, що беруть від себе щось відривають і віддають? Нема таких людей. Кожний, навіть хто поліз в волонтерство, обов'язково це зробив для власної користі. Ну, правильно? Ну, так же? А як же світ? Світ тільки так влаштовано, правильно? Хворих на голову, чесних людей немає. І от мені це все придбали, і от зараз пройшло більше року.
7 вересня забрав цей трак. На Фейсбуці ви можете піти на мій другий американський аккаунт Russell Tash і подивитися, як я на рентованому Кадилаку приїхав, забрав цей трак, він новенький стоїть, ще без номерів, ще без наклеєк, без нічого. Все це, все моє життя, воно оновлено, в хронологічному порядку все розкладено. Скільки в мене зараз грошей? Скільки в мене статків? Давайте рахувати. Пентхауза в мене нема. Власного житла, придбаного, яке належить мені, в мене нема. Моя мама, коли я повернувся з військово-морського училища, через міліцію виписала мене з трьохкімнатної квартири. Через суд. Така в мене, ну така мама, ну що поробиш. Взяла мене, викинула з хати, щоб я не претендував на жил площадь. І зараз ту хату вони продали, бо мій брат почав грати в казино і вирішив, що він розумніший, ніж люди, які створюють рулетку. І напрогравався так, що щось там заборгував, вони були вимушені продати ту квартиру. Звісно, з моєю якби долею, чи як там по радянським правилам, да? Діти, коли виростають, да, вони там мають якби якесь право, на прописка в мене була, вся ця херня в мене була. От. Мене мама цього викинула, як то кажуть. Окей? І потім закінчилося з тим, що мій брат програвся, комусь був повинен. Продали в Житомирі квартиру більш класну, трьохкімнатну, ще з цих часів, коли сім'я вся була разом, да? І купили в колишньому общежитті в Черкасах квартиру з загальною кухнею, з сусідами, ну, коротше, ну, страх. Вона дешевша була. Купили, а за різницю розрахувалися з боргами. Отак от сталося. Життєва історія вам, як воно є. І от мені 49 років, і в мене немає ані однокомнатної, ані двокомнатної, ані трикомнатної квартири. У мене було колись 12 тисяч доларів в Житомирі в 1996 році. На ці гроші я міг купити по 5 тисяч доларів недалеко від центру міста дві трьохкімнатні квартири в 96-му році. Я ці гроші з цих 12 тисяч доларів після продажі свого магазину, після того, як в'язницю мене кинули мусори, що я не платив за кришу. Коли я вийшов з в'язниці, коли не суду не було, нічого, 5 слідчих помінялося, і ну, вони були змушені випустити, бо ну, шити можна на людину все, що завгодно, але якщо людина це не робила, то все ж таки важковато якось людину взяти і запроторити в'язницю вже надовго. От я півроку там відсидів, цьому СІЗО. І мене випустили. І я тоді зрозумів, що боротися тут за свої права нема навіть з ким. Вкрасти є з ким. Но боротися за свої права нема з ким. Нема. Ну, Чорновола я не знав тоді, і він мене не знав. І я взагалі не знав навіть, що є якісь порядні люди, якісь там щось, націоналіст якийсь чи ще щось. Я нічого цього не знав. Всі навколо мене розмовляли російською мовою, всі тільки думали, як знайти якусь тему і на ній піднятися. Отак от це було в 96-му році. Тому, коли я вийшов, і коли я почув, що мій знайомий, Льоня Піхоцький, механік в Житомирі, який обслуговував всіх блатних, бо він був моторист і механік від Бога, і всі блатота, всі ці вори в законі, положенці, всі в нього свої мерседеси, ягуари, вольво, всі обслуговували. І я почув, що Льоня поїхав. Я звернувся до Льоніної дружини, бо вона залишилася, він поїхав перший. Бо в Америку потрапити було неможливо. Майже як зараз. Зараз не можна отримати візу в Америку, да, бо вони там контролюють дуже швидко, коли країна починає розбігатися, вони опускаються занавіс. От тоді, в 96-му році, людина, яка просто пішла в посольство і за якийсь там 20 доларів отримала візу, мене ніколи не зрозуміє. Ну я коли вийшов з цієї в'язниці і розглядав навколо себе, і я поняв, що я тут мешкати не хочу і не буду. Бо вибороти свої права нема з ким. І мусора, це був момент, коли мусора нарешті почали у бандитів забирати впливи владу назад. Вже мусора робили кришу, мусора робили рекет, мусора вбивали людей кудись, катували. Це вже не бандити робили, а мусори вже почали, користуючись своїми корочками, державними повноваженнями. І потім ви пам'ятаєте, що було. Я ще був свідком. Перед моїм відльотом в Америку, як Беркут грабував нещасного селянина, який
На Запорожці з цим мотоциклетним мотором, чи що там за мотор, це мопед якийсь, а не машина, ще з причепом, бідолага поїхав, продавав в Києві якісь буряки, картоплю, що, що він там навирощував. І ці мусори в балаклавах, всіх бронежилетах, з АКСУ, як вони його дербанили прямо на трасі, гроші у людини забирали, що він там виторгував. Я це бачив, все, я хотів бути, я боротися з ними не міг, я не маю права на зброю, я піду стріляти, з мене зроблять ворога народу, ворога країни, посягателя на конституційний устрій і знищать десь там, заб'ють, я до суда не доживу, розумієте? І я коли це все бачив, я знав, я тут жити не буду. Я куплю собі квіток на зв'яздольот, і я полечу на іншу планету під назвою Сполучені Штати Америки. Бо що таке Сполучені Штати Америки? Ще курсантом військово-морського училища в Середземномор'ї, зустрічаючись з кораблями та літаками 6-го флоту США, я побачив, що це таке. Я побачив, що в фільмі, коли показують, що їх шоломи розкрашені, і у кожного свій нікнейм, коли цей інтрудер до нас підлетів і скинув газ і пішов паралельно кораблю, я побачив, що це правда. Це не наші яйцеголові пілоти з перегаром, а це вільні люди. І я побачив це ще в 90-му році. І я сказав собі, скільки б не коштував квіток на цей зв'яздольот, на цю міжгалактичну подорож, але я поїду. І з 12 тисяч доларів, які в мене були, з вирочки за бізнес, де в мене був партнер також цьому бізнесу. Ми цей бізнес, цей магазин автозапчастин продали майору медичної служби, який був дуже хорошим бізнесменом. Він мріяв про те, щоб приватну лікарню для дітей зробити. На якихось сигаретах він там піднявся чи що. Це було 90 років. Цьому дуже хорошому людині ми продали магазин за 25 тисяч доларів. Я отримав 12,5. І з цих 12,5 я віддав 10 тисяч доларів по 5 тисяч за паспорт на зовсім друге ім'я і прізвище, за дві візи в Сполучені Штати на конференцію по ядерної енергії на 30 днів. Одну для себе і другу через півроку на свою жінку. 10 тисяч доларів я віддав. Повторюю, трьохкімнатна квартира в Житомирі, недалеко від центру, тоді коштувала 5 тисяч доларів. Дві ці квартири я їх віддав. За що? За 30 днів легального знаходження в Сполучених Штатах Америки. Чим це все закінчилось, ви знаєте, через 18 років я повернувся в Україну вже громадянином Сполучених Штатів Америки. Прийшов через все це. Так от, вся моя шахрайська діяльність. Рік тому я сів на трак, де брудними, до виплати все, я закрив за рік 375 тисяч доларів, хто цього не знає. Брудними. Ну, потім треба за трак заплатити, за трейлер, за страхування, за соляру, за ремонти. Мотор накрився, дай 5 тисяч, щоб розібрали, зібрали. Те дай. Отже, давайте подивимося, скільки я нашахраював. Житло в мене немає. Цей апартмент, в якому я живу, називається Two Bedroom, по-вашому, трьохкімнатна квартира, де живе моя дружина і моя донька. Він, скільки тут, 12 тисяч? Square foot. 120 квадратних метрів. Ну, не маленька по радянським міркам, по американським нормально. Я сплачу за нього 1400 доларів в місяць ренту. Хто цього не знає? Я рентую з гаражем, і я плачу за це 1400 доларів. Воно не моє. Воно мені не належить. Якщо я не заплачу місяць чи два, ну, більше там 1468 нехай буде. Воно, бухгалтерська книжка вже почала лістатися. Розумієте? Я плачу оренду 1468 доларів 81 цент. Місяць я сплачу, щоб тут жити. Якщо я місяць не заплачу, мене попередять. Якщо я другий місяць не заплачу, мене є 10 днів, щоб забрати своє шматиння і під мост, там, на узбіччя, в канаву, куди завгодно. Нікого тут це не цікавить. Тут цієї соціальної справедливості, так званої, немає, коли хтось живе за рахунок іншої людини. Зрозуміло? Ось що я придбав і надбав. Мої надбання, знаєте? І паралельно я хочу просто, щоб ви
порівнювали, ну, з якоюсь відомою особою, більш-менш. Ну, нехай це буде на Порошенко. Ну, да, не було в мене батька там радянського міністра, чи там, хто він там, герой Радянського Союзу, який там за його впливом фабрики в мене, там, робочі, крестьяні, всі ці діла. Нема в мене цього. Ну, давайте порівняємо хоча би, якщо я такий вже правдоруб і правдолюб, давайте порівняємо з іншим правдорубом і правдолюбом, паном Дубінським, наприклад, да? У пана Дубінського з його членами сім'ї 24 квартири. У мене з моїми членами сім'ї, у моєї жінки двокімнатна квартира в Борисполі, до якої я, вибачте, відношення не маю. Вона цю квартиру мала, коли вона ще працювала журналістом, і її батьки придбали і виплатили свій час цю квартиру, коли ще було дешево, і вона там з донькою жила, коли я з нею зустрівся. Тобто ви розумієте, що ця квартира в активах, її можна нарахувати моєї шахрайської діяльності. І моєї мами в Черкасах, я вам вже пояснив, яка квартира, і теж я до неї ніякого відношення не маю, я її не купляв і записував на маму. У мене взагалі такі, ну, це другий всесвіт для мене. Що в мене є? В мене є рентоване житло. Да, я ходив, дивився доми, я думав про те, щоб щось придбати. Ціни зараз високі, вони 7 років піднімалися зараз в Фініксу. У мене є підозри, що вони можуть обвалитися, да? Бо це ринок. Ринок нерухомості, він теж дуже такий нестабільний може бути. Я не хочу зараз нічого купляти, не хочу влізти ще в борги, щось взяти, і потім воно обвалиться, і не знаю, що робити, і продати не можеш, і ще щось. Тому після того, як ми і їздили багато, дивилися, і стріми ми робили, ми порадилися і вирішили поки що залишитися на ренту, і подивитися, що буде з ринком далі. Мого побратима Романова підірвало кришу. І сьогодні я отримав, скажімо так, доказ, чому так сталося. Сьогодні мені надіслали скріншоти. Це чортів планшет побитий. Бачите, побитий весь. Не працює як треба. На жаль, зараз я подивлюсь. О, пішло начебто. І от два пана, Володимир Шляховий, який вів розмови з СБУ, коли проти нас почали дуже серйозну справу фабрикувати, замість того, щоб нічого їм не казати, бо це вороги, вороги, бо з ворожими намірами вони до нас прийшли, пан Шляховий мені доказував, що він розумніше кадебістів і НКВДістів, і тому він розв'язав свій язика, і що він там наговорив, і скільки з його слів потрапило в матеріали справи, я не знаю. Но це називається, якщо пан Шляховий не знає, якщо пан Шляховий думає, що він буде тефлоновим, як всі українські політики, да, обісрався і через 3 дні про це всі забули, пан Шляховий ніхто не забув. Якщо ви в складі ще знаходитеся другого легіону, ну то їх власна справа, якщо вони тебе не виключили складу другого легіону. Ну, як легіонер, Володя, ти для мене не існуєш. Тому що ти супротивником почав пасивне, нехай буде пасивне, но співробітництво. Якщо в тебе не вистачає ані ідеологічних засад, ані розуму, ані здорового глузду, то ну, я не хочу з такою людиною мати справу. Тому пан Володимир Шляховий, який, як я розумію, його ніхто ще не виключив з другого легіону, повторюю, це внутрішня справа легіону, і фюрер Ташбаєв не може їм наказати, о, візьміть цього балабола, виключите звідти. Пан Шляховий продовжує свою діяльність по, я так розумію, знаходженню якихось нових шляхів розвитку організації. На мою думку, ну, саботаж продовжується, ну, у людини мабуть друга думка. І от пан Андрій Романов з паном Шляховим починають в коментах спілкуватися чи де. Пан Андрій Романов, якого я вже заблокував, тому що він просто приходить і мене починає принижувати, обзивати, розказувати, що зі мною зроблять, як мене там десь забанять, що я з землі не встану, щось таке. Я людину попередив раз, другий, ну, як ніяк. Це мій побратим, з яким я, ну, щось робив, якісь конгреси організовував, правильно? Я не можу взяти і на людину поставити хрест. Я йому даю один час, другий, третій, намагаюся з'ясувати, що відбулося. Ніяких пояснень я не отримую і отримую агресію, агресію, агресію. Після мого останнього попередження людина знову мене починає обзивати, я людину на двох аккаунтах забанив. І ось що людина пише 13 листопада.
На жаль, і зараз багато хто не знає, що пропагує фюрерський вождізм. Тому націоналісти в меншості зараз. Бо вожді, проводники, гуру ті тільки розколюють суспільство. Бездарна кадрова політика, постійне потякання і наспівування Тимуровик. Тимуровик вже майже знищило наш рух, він каже. І до цього він там якийсь, коротше, про бульбу Боровця, якийсь історичний матеріал. От. І, коротше, люди починають писати коментарі. Володимир Шляховий пише, чому майже? Тобто знищили рух, чому майже? Володимир Шляховий натякає на те, що рух, який, ну, скажімо так, започаткував, ладно, не Ташбаєва, етере, а нехай перший національний конгрес. Шляховий дивується, як це майже? Його взагалі знищено, за його думку. Ну, я думаю, тут сенс однозначний. Пан Володимир Шляховий, а чого ви взагалі вели бесіди на допитах з СБУ? І після цього ви кажете, що щось там знищено, рух знищено. Чого взагалі даєте оцінку, що з рухом відбувається, чи його знищено, чи його не знищено? Я взагалі дивуюсь, що ви якби в цьому русі ще залишаєтесь. Повторюю, на мою думку, ви є або проданим СБУ, або несвідомим, який заграє з СБУ. В будь-якому випадку, з цих двох, вам нема що робити націоналістичні українські організації сучасного змісту. Вам нема що робити. У вас або гнила душа за проданця, або ви дурень. А з дурнем щось знайти, то гірше, ніж з розумним втратити. Розумієте? В будь-якому випадку, я вважаю, вам взагалі не місце. Чого ви там ходите? Чого ви там тусуєтесь? Що ви там винюхуєте? Що ви там прислухаєтесь? Ви на всіх, ви не пропускаєте жодного зібрання другого легіону? Легіонери другого легіону. Олег Сидоров. Командир легіону. Будь ласка, ну зверніть увагу, людина, яка спілкується з СБУ і при цьому пояснює свою поведінку, що він вважає себе розумніше за них, ходить на всі ваші зібрання, знає всі деталі, все про вас знає, хто там що, чим дише, хто куди дивиться. Подумайте про це. Невже я повинен займатися мікроменеджментом і публікувати якийсь наказ про звільнення цієї людини? Йому нема там що робити. Чому? Бо він або проданий, повторюю, або дурний. А дурних нам не треба. Хай йде в школу, заново все вчить, стане розумним, нехай приходить назад. Бо в кінці, після декількох бесід з ним, після того, як всі вже йому стали казати, ти що ти робиш? Що ти з ними спілкуєшся? Вони ж тобі ніяку інформацію не дають, а ти їм постійно щось нове-нове видаєш, а вони це потім поріжуть, пошиють білими нитками і знову прийшли до когось з обчиком. І вже когось закрили. І ще чогось. Ви вважаєте, пан Володимир Шляховий, що ваше лячкання з СБУ не продовжило строк тримання під вартою Олега Сидорова і Юрія Заболотнього? А не ви знайшли ту хату і запропонували Юрію Заболотньому, де він уютне гньоздечко собі там звив, та ще зброю якусь туди попривозив. Не знаю, що там зареєстровано, не зареєстровано, але це факт. Звідки ви там намалювалися? Чого ви цю хату йому запропонували? Що там взагалі відбувається? Занадто якийсь підозрілий паттерн. Ну, аферист, звісно, теж баю. Що він там в Америці сидить, що він там знає? Він тільки обманює наївних українців. А от ми, націонал-патріоти справжні, ми от саме свідомо і все. І хтось починає, командир легіону, якесь любовне гньоздечко собі устраювати. За рахунок членських внесків їздити не тільки за громадськими потребами, а за своїми власними особистими. І Володимир Шляховий чомусь тут присутній. Він цю хату запропонував, він там був посередником. СБУ в цю хату, за даними нашої розвідки, потрапило за 11 годин до так званого обшуку. Поклали все, що треба. Одразу пішли, куди треба. В сарай не заходили. В сарай купа хламу. Ташбаєв, далекій Аризоні, живе в траку і все це знає. Уявляєте? Це взагалі капець. Це супер-аферіст якийсь. Це не просто аферіст, це супер-аферіст. І в той сарай, де купа хлама, де ховай, що хочеш, закопуй там, що хочеш. А зверху, коли де хлам, СБУ не пішло з понятими. Бо вони знали, що там нічого нема. Вони одразу пішли там, де вони
до того, що Юрко приніс зареєстроване і легальне, вони ще принесли в своїх традиціях маслі шоу щось ще додаткове. Ну, добре, що самоходну артилерійську установку гусеничну не принесли, мабуть, ворота не влізли. І от вони за 11 годин до офіційного обшуку там були. Що вони там робили? Я навіть не буду гадати. І я думаю, вам не треба навіть казати, що вони там робили. Пан Володимир, і ви там були in the middle of all this motherfucking shit. Що ви там робили? Як ви там опинилися? Що за хата? Що за жінка, що в Америку поїхала? За хазяйством треба дивитися. Ось вам ключі, ось вам... Що це було? І ця людина зараз спілкується з другим націоналістом. І вони починають обговорювати перспективи розвитку руху. Шановні, один або проданий, як я сказав, або дурень, другий, зараз ми з'ясуємо, що з ним сталося, бо я не міг ніяк зрозуміти. Я думаю, боже, ну яка собака вкусила цю людину? Ну це му ближайший соратник. Це, слухайте, ну вже плани виносили робити в Чехії тренувальний табір, да, для військового вишколу людей, для якогось там натовська країна, там закони про зброю зовсім інші, там можна людей тактики обучати, все. І тут у людини повністю змітає дах, і вона починає мріяти про те, щоб мене хтось вбив, закопав, ну або хоча б поліція там європейської якоїсь країни заарештувала. Я не можу зрозуміти, що з людиною. І от читаємо. Володимир Шляховий, чому майже? Тобто натякали на те, що рух знищено, да? Такими всякими фюрерами, гуру, типу, Ташбаєв породив, да? І знищив, да? Окей. Андрій Романов відповідає, Володимир Шляховий, бо ще є надія. Правильне рішення про ГО було майже затюкане тімуровками. Тімуровки – це жінки, які, може, там занадто емоційно мене підтримують або мої ідеї. І тільки після критики наш мудрий гуру спустився на землю і дав добро. Тобто, після того, як вони мене покритикували, я спустився на землю. А наказав я з самого початку, невже не можна це все відкрутити? Друзі, я вибачаю, що емоційно, да, і дійшов від теми. До грошей ми повернемося. Я вам покажу всі мої статки. Не переживайте. Все, кому, хто прийшов за сенсацією, ви все побачите. Я все покажу. О, і... Коротше, виходить, що мудрий гуру, після того, як свідомі люди його покритикували, поміняв свою думку і спустився на землю і дозволив мати якесь ГО. Шановні, ви можете перевірити всі мої публікації. Я людина відкрита і публічна. І ви звідусіль побачите моє відношення до ГО, до партії, до будь-якої організації. Будь ласка, я ніколи нікому не забороняв створювати якийсь ГО. Створювати якісь партії, долучатися до будь-яких партій. Будь ласка, лише єдина проблема. Якщо ви, наприклад, йдете в партію Шарія, і при цьому ви називаєте себе легіонером Української національної армії, до вас можуть виникнути питання. Чому? Тому що діяльність Шарія, якщо її проаналізувати, начебто свобода слова, да, начебто людина шукає правду, але багато є моментів, які нічого спільного з націоналізмом українським не мають, а навіть навпаки. Навіть навпаки. Тому, коли у нас чітко сказано, ви можете бути членом будь-якої організації, будь-якої партії, при цьому входити в лави Української національної армії, за умов, що ця організація не має нічого спільного з будь-якими корупційними схемами, оборудками, тобто пограбуванню українських громадян, і що ця партія, політична організація, куди б ви себе не віднесли, не має нічого спільного з агресивною політикою Кремля. Чітко все сказано. Здається, написано навіть. Щоб я по 100 разів не повторявся, це чітко написано, здається, в статуті, якщо я не помиляюсь. Будь ласка, перечитайте. І людина... Отак от просто, тому що в неї нарцисизм. Цю людину, вона, мабуть, очікувала, що він буде провідником. Та будь ласка, будь. Ну, ти хочеш бути провідником, виходь в етери, роз'ясни людям, поясни людям, да? Ідеї людям пропонуй, ще щось. Ну, якщо ти лише починаєш зі мною про
чутки і плітки, хто там як поїхав, хто там кого трахнув, не трахнув, то з тебе, ну, провідник трошки, ну, я думаю, важко тобі буде. Ну, в мене немає ніяких проблем з цим. Люди, які думають, що от Ташбаєв, він хоче бути фюрером, він все хоче заграбастити, він як яструб сидить і дивиться, щоб його хтось не підсидів. Шановні, у мене є валюта. Ні, не грошова. У мене є валюта отут, золотий мій запас, мій федеральний резерв, який ніхто не може вкрасти. І ви його можете будь-хто вкрасти, лише після того, як я його опублікую у вигляді навчального відео або пункту політичної програми. Тоді, да, тоді ви можете це прочитати, і як це вже демонстрували люди Юлії Тимошенко, як це демонстрували люди Наливайченка, як це демонстрували люди Порошенка, ви можете вкрасти якусь мою ідею, трошечки її перефарбувати і вже подати людям як свою власну. Чому? Тому що у вас там в голові пусте відро. У вас мислі, думки лише про те, як взяти великий телевізор і принести його в хату. А Ташбаєва це не бентежить і не відволікає. Хоча Ташбаєв дуже зайнятий тупою фізичною працею, в нього все ж таки оцей золотий резерв, там оцей федеральний запас, його знань. Він, я не боюсь за це. Будь-якого можна поставити генерала, будь-якого провідника. Якщо людина знає більше за мене, розумніше за мене і може викласти свої думки, я поблагодарю Бога і стану помічником цієї людини. Третім заступником. Мене це взагалі... От Ташбаєв був лідером, да, став третім заступником. Та мені це до спини. Мені головне, щоб з цього була користь. Як на ближайший термін, так і на довгостроковий. Це все, що мене цікавить. Чому? Тому що я розумна, освічена людина. Тому що мені відомі загальнолюдські цінності. Ось чому. Тому в мене нема цього... захопити якусь важелі якоїсь влади, ну нехай серед 20 чи 50 людей і оціми важелями влаштовувати свій добробут. Добробута в мене немає. Ташбаєв придбав яхту, збирається відправлятися в океан. І сьогодні я з'ясував, що саме це стало причиною зриву кришки котла у мого побратима. Він вирішив, бо він по-іншому не розуміє, чи я не знаю, він вирішив, що Ташбаєв наколюдував вже, назбирав і тепер купляє собі яхти та мерседеси. Ви пам'ятаєте, нещодавно моя жінка продемонструвала ділер, де ми колись купляли BMW, і ми ходили, дивилися на мерседеси. Закінчився цей поход лише Windows Shopping. Ми подивилися, коли ми почули, скільки треба дати грошей першого внеску і скільки це буде нам коштувати на наш сімейний бюджет. Якщо нам зараз BMW коштує $500 в місяць, 375 за машину і ще 200, навіть не 500, дорожче, да? І ще 200 за страховку, то цей Mercedes нам коштував би $1000 в місяць та ще $13000 за те, що мій кредит став трохи краще, але ще не ідеальний. $13000 дай down payment. Перший внесок. У нас таких грошей нема. І BMW віддай. Що? І BMW віддай. А, і BMW віддай в трейдин, да. Ми походили, ну сподобалось, ну посиділи, потрималися, ну ми не можемо собі це дозволити, вийшли та пішли. Ми не Дубінські, ми не депутати. Нам треба заробити гроші для того, щоб щось мати. Навіть, щоб взяти це в кредит, нам все одно треба зібрати якусь частину грошей для цього. Поклацали язиками, класна машина, все. Сіли на свою BMW, подякували Богу, що у нас BMW є, і поїхали додому. Вона нас успішно довезла. Ось які мерседеси. Ну, давайте почитаємо. Спустився на землю і дав дозвіл. Тепер він розказує, що буде другий конгрес. А коли і де, точно не каже. А на ньому буде доповідати про пророблену роботу. Я командир. Побачимо. І от Володимир Шляховий. Андрій Романов, правильне рішення – це створення партії. ГО, само собою, але це на півкрок. Але тимурівки за віртуальну партію, бо у них все через відоме місце. Принижує він жінок. Ця людина називається легіонер. Вони вдягнули ярлик на інших легіонерів. Вони називають цих жінок з інформаційної служби насамперед тимуровками. Не називають, обзивають, бо тимуровець – це молодий ленінець, це
націоналісту приниження. Вони в розмові вільно розмовляють, в відкритій розмові, навіть на приватному. І в них все через відоме місце у Тимурових. Тобто вже натяки якісь на гендерні, ну я так розумію, різницю. Треба це було зробити вже давно, бо час іде, чергові вибори вже на носі. І люди, які бачать цю пустопорожню балаканину, кращі люди, йдуть. Розумієте, у нас, я не знав, але у нас Володимир Шляховий, як з'ясувалося, аналітик розвитку руху. Його ніхто не призначав на цю посаду, і він ніколи навіть не оголошував, що, друзі, знаєте, от що я, чим я можу вам допомогти, я буду аналізувати тенденції руху і регулярно вам звітуватися. Да? Я буду робити звіт з своїми рекомендаціями, або давайте взагалі колегію, наглядову колегію зберемо, да? Виберемо в неї людей логіки, розумних людей, людей з історією якоюсь політичною. Наприклад, Василь Кулініч, який ще за комуняк боровся за українську державність. Візьмемо таких людей, і ми будемо аналіз проводити розвитку руху, наприклад, поквартальний, да? Раз в 3 місяці, і надавати свої оцінки та рекомендації. Ні. Це ж праця, це ж відповідальність, це ж треба зробити. Ні. Нащо? Ми там зараз побалакаємо, гуру принизимо, Тимуровок через одне місце в них все. А ми самі розумні. Ми знаємо, як треба. То фігня, що 28 років ми є політичними імпотентами, які дрочить, ніяк кончити не можуть. То фігня. То фігня, що ми не знаємо, як поводитися з СБУ. Коли НКВС до тебе приходить і намагається репресувати тебе і твоїх побратимів. Ні, ми не знаємо, як у нас подвійні стандарти. З одного боку, начебто НКВС теж баю каже, ну з другої сторони, ну ні, ну це ж міліція моя мене береже. І починається ця маячня. Читаємо далі. Романов пише, чеський мій побратим. Володимир Шляховий, нема з ким створювати. Вже награвся гуру в революцію. Мерси купує, яхти купує, у подорож морську збирається. Пам'ятаю, як розказував, що астрономію зайнявся навіть, телескоп купив. Тоді революцію Конгрес зібрав, тепер вже море. Для когутів, які лише вміють приносити чутки, телескоп я купляв, коли розвівся своєю першою дружиною і продав свою хату в Нью-Йорку. Дружині, тобто я зібрав, закумулював той момент, коли я з нею розходився і прийняв рішення переїхати в Аризону, я закумулював 300 тисяч доларів, які я заробив на тому, що я працював власними руками, плюс я купляв нерухомість, і коли вона, ну, я дуже вдало купив і продав 2 доми, в котрих я мешкав там останніх 5 років в Нью-Йорку, да? Я один взяв за 269 тисяч доларів, продав за 350. Гроші, які з нього в той же день, в мене продажі купівля нового дому була в той же день. Гроші, які там виручив, я вклав новий дом. Цей дом я взяв за 550 вже тисяч доларів і продав за 750. Як би там не було, закінчилося тим, що мені адвокати сказали, ви отримаєте чек на 300 тисяч доларів. Я сказав, можна зробити 2 чеки. 150 доларів на Ірину Ташбаєву в дівочості Євтушенка, а 150 доларів на Рустама Ташбаєва, 150 тисяч. Адвокат сказав, нема проблем. І все. І отак ми розійшлись. Вона отримала 150 тисяч доларів від мене, який я заробляв, який я будував. Ну, нехай буде так. Жінка, мати моїх 2 дітей. Я отримав свої 150 тисяч доларів. От тоді, пан Андрій, я купив телескоп. Німецький, з американською оптікою, один з найкращих в світі, рефрактор, за 12,5 тисяч доларів. До нього я купив монтіровку за 10 тисяч доларів, купив купу всяких камер, купу ще додаткових телескопів. От тоді я займався астрономією. Все це, коли я переїхав в Аризону, і треба було вже починати чимось займатися, бо гроші закінчуються, а сидіти ж не можна з рації тільки на зірки дивитися. Я почав розпродавати. І все це я розпродав. В 7-му році чи 8-му я продав свій останній телескоп. З цих часів, з 2008 року, в мене не було ніяких телескопів. Ну, можеш написати Рустаму і спитати, Рустам,
А що то за телескоп ти купив, чи що там відбувається? Ну, Рустам же може спитати, а чого тебе так цікавить і стане незручно, да? Куди зручніше за спиною Рустама розказувати, що він придбав телескопи, бо він в революції награвся з натяками, що він що, з людей гроші зібрав? Окей. Купив яхту, збирається в море. Пояснюю. Яхта, яка риночна ціна її від 75 до 90 тисяч доларів, наприклад, страхова компанія оцінила цю яхту в 75 тисяч доларів. Ми з моїм побратимом, причому не з української національної армії, а з другої теж націоналістичної організації, яку я не називаю, тому що людина просила, ну, не хоче рекламувати свою ідентифікацію. Ми придбали на двох. Як ми її придбали? Рустам дав 5 тисяч доларів, придбали ми її за 28 тисяч доларів. Решту рахуйте саме. Плюс ще приблизно на 2 тисячі доларів, вже пізніше, коли Рустам поїхав дорогу, заробив трошки грошей, через місяць повернувся на цю яхту, ще придбали інструменти, запчастини, якісь там фінтіфлюшки, там багато чого треба. Зробили їм іспитання, навіть на морські, а тупо вийшли з маріни в канал, і там вже відказав руль, зірвало того ціпка, і подивилися, що там вже шатається, що там треба все переробляти, треба новий стеклопластик робити, там треба ставати і робити. І навіть ми не можемо її перегнати своїм ходом в Флориду, тому що два холдінг-танка, тобто туалетниці танки, де в туалет люди находять, і ця вода там збирається. Бо в Америці ти не можеш, вибачте мене, гімно просто взяти і виплеснути кудись на вулицю чи в воду. Там регуляції. Ми навіть не можемо перегнати цю яхту в Флориду, куди ми хочемо її перегнати, щоб витащити її з води, бо там, в Вірджинії, де вона знаходиться, з води витаскувати не можна, або наймати їх, а вони там супердорогі. Те, що ти своїми руками зробиш за 5 доларів, вони за це попросять 500. Ми не можемо собі це дозволити. Ну, такі шахраї багаті обманули українське населення, да? Отакі у нас яхти. І ця яхта зараз там знаходиться. Я на неї на сьогоднішній день витратив, ну, максимум 7 тисяч доларів. Я людині повинен за цю яхту. Ну, людина сказала, Рустам, нема проблем. Сплачу поки що за стоянку, ремонти там, інструменти беремо, матеріал. Поки що за це плати, я за це платити не буду. А там же потім підіб'ємо касу, там, через півроку, через рік. Я людині за це дуже вдячний, що він з розумінням до цього відноситься. Бо коли цю яхту шукали ми навіть, я його попередив, я не готовий брати ніяку яхту зараз, якби в мене там другі плани, і ну, в мене новий причеп мене очікує, мені там даунпеймент треба дати, те-се. І ми навіть вирішили, що просто будемо дивитися. Просто будемо дивитися, ну, брати поки що рано. Він знаходиться зараз в Штатах, він приїхав попрацювати, потім він знову в Україну поїде. То його приватна діла. Людина мріє про море. Я з дитинства хотів стати моряком, я став військовим моряком, але я теж мрію про те, щоб на якомусь човнику піти, може, через океан чи ще щось. Це мрія. Реальність дуже далека від цієї мрії. І сказати, що я через рік піду через океан, я навіть цього сказати не можу. Я не впевнений на цьому, як людина, яка реалістично до цього всього ставиться. Ми її придбали за 28 тисяч доларів. Її ринкова ціна від 75 до 90. Виявляєте об'єм робот, який на ній треба зробити. Виглядає вона класно. Но те старе, те згнило, те відвалилося, те треба відновити. Там треба просверлити дирки, законопатити, епоксидку якусь. Там те. Електроніки тисяч на 5, на 8 доларів. Снасті треба поміняти. Парус треба віддати спеціалісту, подивитися, якщо він поганий. 3,5 тисячі доларів новий парус. Один, а їх два там. А ще запасні повинні бути. Туди. Багато часу, багато грошей. Ну, Ташбаєв вже наколядував собі на яхту і вже збирається йти в море. І плани, які ми виношуємо, і людей зараз шукаємо, і все, у нас все одно плани цим поділитися. Не сидіти, як якесь бурмило своє вілі на Іспанії, накравши грошей українців, а заробивши в поті ліця, вибачте мене, ще якийсь українських дітей, створити організацію, щоб українські діти, яких такого шансу взагалі нема, ну хіба що на Дніпрі, щоб ці діти могли приїхати, побачити USS Constitution, побачити USS Enterprise, пройти морську практику якусь, приїхати на 3-4 тижні, якоюсь наждачкою там щось пошкурити на дерев'яній яхті двохмачтовій, потім на нашій яхті пройти кудись
по Карибському басейну, зайти в якісь цікаві острови, щоб ці діти, українці, стали майбутніми моряками, торгівельними та морськими офіцерами України. Ось що ми хочемо зробити. І це хтось обговорює і каже мені, бо у Кугута яхта, це однозначно, накрав, десь пиздив, тепер яхти купляє і мерседес. Та я за цю яхту ще звертатися, може, до вас буду. І скажу, люди добрі, допоможіть нам цю яхту довести до розуму. Люди добрі, нам треба команда 4 людей, а нас тільки двоє. Бо мій побратим, коли він трошки самовпевнено, бо він річковий моряк, а не морський моряк, сказав, що він сам перегонує Флориди, я йому запропонував лише пришвартуватися на стінку за нашою Маріною. І пробуючи це зробити, він собі плече вивихнув, потім 2 тижні лікував його. Розумієте? Це складні моменти. І тому, що це не просто буде українська яхта, це яхта буде під американським прапором, стандарти безпеки на цій яхті будуть зовсім інші, ніж навіть мій побратим на річці на Дніпрі звик. Розумієте? І ці стандарти треба і дітям, і команді забезпечити. Це купа часу, купа навчання, купа грошей, яких в мене немає. В мене їх немає. Бо то поремонтуй щось, то вантажу нема, то зламався мотор, став на 3 тижні на місяць. Все, що заробив, все зараз пішло. Бо затрак, він ремонтується, не ремонтується, а 3600 доларів місяць віддай. І от зірвало кришу у Кугута, я тепер не боюся цього слова, і хай він ображається, не ображається, але це Кугут Чехії сидить, який Кугутом в Україні був, і в Чехії, в країні НАТО, Кугутом залишився. І коли він побачив яхту, планка впала, Ташбаєв вже накрав, і все таке. Ладно, давайте дивитися, скільки Ташбаєв накрав. Відкриваємо мій рахунок Wells Fargo. Зараз цей планшет полузламаний. Спробую тут переключити англійською, набрати пароль. Зараз воно ще не набирається. Shit. God damn it, воно апдейт включило, зараз його виключу. Треба апдейтити, бо воно не відкриється. Ладно, це мій комерційний банк, це де мій комерційний рахунок, де я сплачую за трак, за трейлер, всі діла. Да, давайте я персональний себе відкрию, він теж може бути цікавим, щоб ми побачили, скільки ж у Ташбаєва грошей. Падло таке накрало у людей, і повинно ж в нього щось бути. Ось, бачите, мій банк, Chase, пальчиком зараз я натисну, щоб відкрити рахунок. Снапшат. Бачите, скільки грошей? Мільйонер Ташбаєв. Це мій приватний рахунок з моєю жінкою разом. Що там? 17 в нас, що там? Листопада 2019 року. На чекінги, де я сам собі плачу зарплату з комерційного аккаунту, я сам собі перевожу гроші у вигляді зарплати, щоб потім звітуватися і заплатити податки. У мене аж 2334 долари. При цьому за хату я плачу 1468, не рахуючи ще електроенергію і всього іншого. З інтернету я 100 доларів плачу, за те я плачу. Да? Страхування на BMW 200 доларів, BMW 375 доларів. Ось скільки в мене аж грошей. Бачите, мені тут ледве вистачить за один місяць розрахуватися. Да? І збереження. Внизу мій зберігательний, да? Як на збіркніжки, ну, щоб зрозуміло було, рахунок. Аж 200 доларів 29 центів. Ташбаєв наколідував, обманюючи українців, да, там в революції грається. Вам це Дубінський не покаже. Дивіться, люди добрі. Вам це Тягнібок не покаже. Дубінський не покаже. Назарчик Приходько, який в команді Наліваченка, не покаже. Наліваченко вам цього не покаже. Дивіться, будь ласка. У мене нема проблем. Скажуть, Ташбаєв там з глузду з'їхав, показуй. А мені нема що ховати. І в тому сила, і правда, що люди чесні зберуться разом, так чи інакше.
І всім цим покидькам, які за спиною все це роблять, а потім вони на державні посади йдуть. От уявляєте, оці кугути, націоналісти так звані, потім йдуть на державні посади. Кугути, які кажуть, з хати нічого не треба виносити, занадто багато прозорості, ви що, це погано для організації. Потім вони те саме будуть казати на державній посаді і будуть все між собою вирішувати. Бо це ж погано. Може, навіть для іміджу України вони скажуть. Ось скільки я наколядував. Ось я обновив Wells Fargo. Мій комерційний акаунт. Open. Зараз спробую пароль внести, бо тут потрісканий екран і дуже важко. Логінимся. Мільйонер Ташбаєв. Бізнес чекінг акаунт. $2592. При цьому я подав заявку на новий трак, і якщо я їм дав дозвіл взяти з мене даунпеймент розміром $2500. Якщо вони його зараз знімуть, мене на бізнес-рахунку, пан Володимир Шляховий, залишиться $92.18. І на моєму чекінг-аккаунті, це бізнес-чекінг, да, пароль я вам зараз скажу, звісно, на бізнес-чекінг я туди кладу гроші на їжу. Коли я їду в дорогу, я там витрачаю приблизно 300 максимум доларів на їжу по тракстапам. Там лежить на їжу зараз в мене $51.30. Ось і всі мої статки. Це все, що в мене є. В мене є 7 тисяч витрачених в яхту, в мене є BMW, за яке я дав 5 тисяч даунпеймент в травні, ще якого там року, 18-го, коли моя дружина вже приїжджала з України. В мене є рентована квартира, рентований гараж. Так, в гаражі стоїть два мотоцикла. Один я купив за $4400 3 роки тому. BMW такий adventure bike, яким в гори там можна їхати і все. Пам'ятаєте, я все планую поїхати в цю подорож. Три роки не можу поїхати. І в мене стоїть Harley, який я теж придбав по випадку, коли розпродавали майно людини, яка дуже сильно захворіла раком, на жаль. І в них було два мотоцикли, там купа іграшок в гаражу. І цей мотоцикл мені продали за $5200. Цей мотоцикл у мене, здається, вже 4 роки. Я його купив, коли я на траку заробляв гроші, їздив. І на Україну витрачав, і собі. А мені треба було хоч щось, щоб пересуватися. І в мене транспортний засіб єдиний, який в мене був 2 роки, машини не було, бо страхування і все, і тримати її мені було важко. А мотоцикл я тримав в гаражі у свого американського товариша. Це був в мене 2 роки єдиний транспортний засіб. Бо, слава Богу, в Аризоні тепло, да? І навіть в магазин поїхати, в мене не було там коляски чи багажника якогось великого, чи ще щось. Поїхати в магазин, я міг купити трошки, що влізе в цю невеличку там сумочку позаду. Все. Володимир Шляховий, я десь писав чи казав про твої статки, знову брешеш. Пан Володимир Шляховий, оце ваше знову брешеш, будь ласка, не грайтеся, я вам ще поясню, пан Володимир. Не вам вирішувати, в якому стані знаходиться організація. Не вам це вирішувати. Краще опублікуйте протоколи своїх допитів в СБУ. До речі, ви копію повинні були отримати на руки. Чому вам з нашою прозорістю не опублікувати кожне слово, яке ви сказали СБУшникам під час перших, якщо я не помиляюсь, 2 чи 3 допитів? Там буде цікаво всім почитати, що ви там розумнічили, бо ви сказали, ви розумніше за них. І ви не обговорювали мої статки, але ви підтримували розмову про мої статки з паном Андрієм Романовим, де він казав, що він там яхти, мерседеси. Ви ж йому не заперечили, ви ж йому не сказали, вибач, Роман, ну тут ти не правий. Ташбаєв ні в кого нічого не крав. І що в нього є, він заробив своїми руками. Ви цього не сказали, ви тільки підтримували, підливали, як то кажуть, масло в огонь. А тепер ви кажете, не бреши. Ні, іноді промовчати, збрехати, да? Як це не дивно. Ну добре, хай буде так. Звітуюсь за гроші, які люди відклали.
з яких, до речі, тут частина вже витрачена на деякі моменти. Ну, ми думаємо, тому що це витрачено на закордонні частини таємної екзекюти. Хоча я маю право з цих грошей взяти на дії таємної екзекюти, я думаю, що я ці гроші потім покладу назад. Фінансування будь-яких таємних операцій я можу вам оголосити прямо зараз. Ми від однієї жінки в Європі зараз на ці всі операції отримуємо щомісяця приблизно $52. Це весь бюджет. Всі інші люди, скажімо так, давно вже ніхто нічого не платить, ніхто з них нічого не вимагає, ніхто їм нічого не пропонує. Тому що у людей щось просити, коли майже нічого не відбувається. Відбувається лише розбудова інфраструктури, відбувається лише тренінг людей, щоб вони вміли боротися з професіоналами НКВС. На це занадто багато грошей не треба. А на ті розвідувальні операції, які ми проводили, бюджет закритий, вони вже проведені, результат вже є, і вони не потребують якихось додаткових. І от зараз я вам озвучую надзвичайно секретні цифри. Бюджет підтримки закордонних частин Української повстанської армії. Він складається, не рахуючи того, що я, наприклад, від себе даю, він складається з $52 на місяць. Шалений бюджет. Добре, а це гроші на проведення другого національного конгресу. Якщо тут не буде не вистачати, я думаю, що я особисто, мої побратими закордонних частин та інші небайдужі люди обов'язково добавлять. Давайте порахуємо. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. $3000. Ці гроші, які люди переводили на президентство Бубенчика. Цих людей опитали, і люди абсолютно більшістю сказали, нехай ці гроші будуть на проведення наступного конгресу на діяльність організації. З цих грошей тут повинно бути $3900. $900 взято на дії, які я не можу афішувати. Це таємні операції закордонних частин Української повстанської армії. Пов'язані з розвіддіяльністю, пов'язані з тим, щоб ми могли знайти злочинців кримінальних, які закриваються державними повноваженнями, погонами, космонавтами, СБУ, МВС та іншими організаціями. Ці $900 сюди назад потраплять, тобто $3900 знаходяться. Як би не було важко, я нічого тут не чіпаю. Я взагалі, це мені жінка зараз принесла, я навіть не знаю, де вони лежать і що з ними відбувається. Окей? $3900 це наш бюджет або початок бюджету на проведення другого Національного українського конгресу. Сюди додасться, тому що перший Національний український конгрес за моїми підрахунками обійшовся приблизно, я думаю, в $7000. Ну, якщо це порівняти з грошами, які витрачають у вас там на ботів, на проведення якісь там цих ралі, там Порошенко, там ні зраді, ні там капітуляції, все це. Ну, ви розумієте, що це просто дитячий бюджет. От і все багатство. І я знаю, що я можу людям сказати, і люди почнуть на щось присилати. І я стараюся цього не робити. Все, що я робив за останні часи, все, на що я пропонував збирати гроші, це було президентство Бубенчика, кандидатство його. Ви пам'ятаєте це? Я дав своє власне ім'я. Я відкрив краудфандинг компанії на американському сайті. Ось ці гроші перед вами по сьогодні лежать. Вже рік пройшов чи більше. Потім я пропонував людям збирати гроші на операцію «Сніжинка», яку ми зараз розмірковуємо, чи повторяти, чи ні. Але я думаю, що і треба повторити. В цьому році Різдво йде. Діти, про яких держава забула, всі забули, діти загинувших, діти поранених, діти людей, які віддали суспільству все, ми як суспільство їм в боргу, ми зобов'язані. Тому я думаю, що третя бойова операція Української національної армії під назвою «Сніжинка», третя по рахунку, да? А як «Сніжинка», то друга, я думаю, в цьому році повинна відбутися. Діти повинні бачити, відчувати
що ми є суспільство, а не натовп вівець та баранів, де кожен сам за себе. На це я людей закликав збирати гроші, давав гроші своїй жінці з нашого власного сімейного бюджету. Це все, всі ці цифри, всі ці звітності, все це є. Наступного разу я закликав людей збирати гроші на операцію «Зайченятко», пов'язано з святами Пасхи. Знову діточок, їм дарували пасочки, їм дарували подарунки, їздили по хатам в різних містах України. Отакі страшенні у нас операції по захопленню державної влади в Україні відбуваються. І останні рази я звертався до людей і просив допомагати з юридичною підтримкою Юрію Заболотньому та Олегу Сидорову. І щоб я опинився знову в той же самій ситуації, я вчинив так же само. Бо для мене легіонер – це є легіонер. А потім я розберуся пізніше, що там не так і хто там статут не підтримує чи не виконує. Но легіонер – це є легіонер. Це не обговорюється. Ми повинні підтримати. І поки людина не відмовилась, на прикладі Юрія Заболотнього, від нашої підтримки, ми підтримували його фінансово до останнього моменту. Навіть коли було дуже багато питань. Зрозуміло? І я маю вплив просити людей гроші. Ну я не можу цього робити. Я не вмію це робити. Мені це неприємно, морально. Це не відповідає якимсь моїм моральним, етичним стандартам. Я нікого нічого не прошу. Якщо ви вважаєте дати потрібні на діяльність людей, які розбудовують організацію, щось роблять, будь ласка. Повторюю, закордонні частини роблять абсолютний мінімум зараз, бо багато робити нема сенсу. Зараз треба навчати людей, людей групувати, людей перевіряти, щоб засланих не було. В закордонних частинах відбуваються процеси, які дуже сильно відрізняються від процесів української національної армії. Чому? Тому що легіонери української національної армії знаходяться на території внутрішньої окупації, так званої. Як це висловили багато націоналістичних організацій України. Вони є заручниками НКВС. Вони прямо там знаходяться. Тому вони повинні діяти лише і виключно згідно діючого українського законодавства. І надавати шанс так званим правоохоронним органам порушувати це законодавство. А більше вони нічого там зробити поки що не можуть, на жаль. Фінансування всіх підрозділів УНА відбувається автономно, самостійно. Я не маю до цього ніякого відношення. Я про це заявив одразу, що, друзі, ви там собі організовуйтесь. Я вважаю, що правильне фінансування є фінансування за членськими внесками. Збирайте членські внески, вирішуйте, як ви будете. Ось вам яка пропозиція, як це робити. Створити фонд взаємодопомоги, який по сьогодні не створено. Чому? Тому що, ну, може, грошей не вистачає. Не знаю. Створити благодійний фонд. В благодійному фонді є завжди трошки грошей з членських внесків. Там все організовано правильно. Плюс, коли наступає якась благодійна діяльність, ну, операція, там, сніжинка, зайченятка, щось таке, то люди відгукуються, люди присилають гроші. Я до цього не маю ніяких відношення. Це все якісь гривніві, може, там, якісь євро чи доларові рахунки, які я не контролюю, я не знаю ні карток, ні номерів. В мене на це часу немає. Я живу в собачій будці, і мені треба подумати, як цей танк з однієї військової частини перевезти в іншу, при цьому нікого не вбити, нічого не зламати, і зробити це так ефективно, як це треба уряду Сполучених Штатів Америки. Мені нема часу на це все. От і всі мої статки, от і все моє багатство. При цьому через мої руки проходить місяць, я думаю, від 35 до 40 тисяч доларів, щоб ви розуміли, скільки проходить через руки по моїй роботі, а скільки в мене залишається. І кожен, хто працює в цьому бізнесі, якщо ти не затиснеш себе, якщо ти там не почнеш рахувати абсолютно кожну копійку, не мати сім'ї, на яку витрачувати, не рентувати нічого, а просто тупо жити в траку, нічого не платити, ні машин, нічого, то да, якісь гроші можна зібрати. Багато знають, що в траковому бізнесі гроші фантомні. Через руки проходять величезні гроші, але треба рахувати, скільки залишається. Але в мене проходить достатньо грошей для того, щоб... Ну, я не знаю, навіть якщо б в мене були такі, якесь нахилення до цього,
Ну, 5 чи 7 тисяч доларів для мене, щоб продатися, скурватися і почати людям розказувати якусь маячню, піти на конфронтацію з людьми, ну, для мене це смішно. Для мене це смішно. Мені тільки техніка, щоб виплатити в місяць, це 7 тисяч 200 доларів. Розходи по житлу, по хаті, по машині, по їжі, косметику треба дівчатам, те треба, те, те, ну, не знаю, 4-5 тисяч доларів нам набігає за те, за те. Жити ж теж треба і в кіно колись ходити. Що я наколюдуваю, не можу зрозуміти. Скільки я часу витратив на це зовсім інша справа. Мені відео сісти зробити, мені треба тиждень-два обдумувати, збирати матеріал. По-перше, ідея повинна в голові, лампочка повинна засвітитися, щоб це було для українців, а не просто там щось таке, що українець не зрозуміє. Багато речей українець не зрозуміє, бо в нього свій світогляд, в нього свій експіріенс. Мені треба знайти те, що є корисним, західного суспільства, адаптувати це для розуміння українцям на якихось безапеляційних прикладах, фактично. Самому сісти, змонтувати. Да, в мене є комп'ютер, за який я віддав 1500 доларів, бо да, я заробляю гроші, я можу собі once in a while, там раз в 2 місяці, раз в 3 місяці, якусь за 1000, за 1500 покупку собі дозволити, чому ні? А чого я як каторжний? Чого я як каторжний, там, слухайте, до мене емансипація, звільнення рабів Авраама Лінкольна не дійшла ще. Я жартую так. Друзі, коли мене питають, де ти, Рустам? Да? Дзвонить мені там товариш мій по роботі, питає, де ти? Вони так сміялися, я їх так розсмішив. Я кажу, я на плантаціях. Херачу, як раб. Вони сміються, що ти маєш? Кажу, до мене емансипація, визволення рабів Авраама Лінкольна 150 років тому, вона ще не дійшла до мене, розумієте? То так, да, я можу собі піти гвинтівку якусь купити за 1000 доларів, чи снайперську за 3000 доларів, чи комп'ютера за 1500 доларів, да, я можу собі це дозволити. Но мені сидіти тут і збирати копійки від людей, які там або в Європі в рабстві, або в Україні в рабстві, ну, комусь це може не зрозуміло. Но ви зараз спілкуєтесь з людиною, яка для того, щоб допомогти українській делегації, зняла в себе стінки телевізор за 3 тисячі доларів. Продала його за 1,5, щоб придбати квітки і полетіти в Вашингтон і бути там, коли це треба Україні. Тому, вибачте, хто не може цього зрозуміти, то я і не намагаюсь вам щось пояснити. Я пояснюю це нормальним, адекватним людям. Я не кажу, що всі так повинні робити, бо, ну, серйозно, будете голі боси, як я. Бо я з американськими мірками, і що я іноді чую від своєї дружини, бо, ну, українка сама справжня, і коли ти жонати на справжній українки, ну, щоб не було сварок, такого не буває. Якщо нема драми, українка повинна її створити. Я дуже часто чую про те, який я полубомж, голос раки, і нічого в мене нема. Он інші люди, он там, отак. Ну, а я такий, що я можу зробити? Бо бути з цим же Наливайченко, наприклад, чи Свободою, чи ще з кимось, мені треба щось продати з моїх етичних і моральних стандартів. А воно не на продаж. Це не продається. Комусь це може дивно, але якщо я стану просто багатим, да, в мене буде багато грошей, то мене забудуть дуже швидко. Якщо я вже після себе щось залишу, політичну програму, якісь ідеї, якісь алгоритми, які, може, сучасники на них не звертають увагу, але через 25 років, через 30 років всі будуть це передруковувати, перепубліковувати і казати, ось, була ж людина, ось вона казала. Оце для мене є безсмертя. Оце для мене є вища винагорода. Бо з землі ми виникли і в землю підемо. Такий мій вам, друзі, фінансовий звіт. Другий національний український конгрес ми повинні провести в травні 2020 року, ровно через 2 роки після того, як проводили перший. Звісно, будуть готуватися репресії. Звісно, буде готуватися якісь провокації.
будемо проводити конгрес, я, на жаль, повинен сказати, за межами України, тому що в межах України будуть провокації, буде беззаконня. Ані новий президент, ані його команда, ані старі очільники правоохоронних органів з середньої ланки до вищої не гарантують безпеки демократичних процесів. Абсолютно. Навпаки, вони в цьому бачать загрозу своєму існуванню, а їх існування полягає в тому, щоб збагачуватися під час займання державної посади. Не кажу про всіх, не кажу про особисто Зеленського, але більшість однозначно. Купа опортуністів набігла в цю слугу народу. Купа людей, таких як той же Махніцький «Свободи», да, які коли треба, вони кажуть одне, а коли до кориту дорвалися, тоді вони демонструють, на що вони здатні. Цим людям безсмертя не треба. Їм треба багато грошей, а далі, що буде, то буде. Це люди зовсім іншого менталітету. Це наші вороги. Самі справжні вороги. Наші вороги української державності. Це вороги української держави. Це вороги української нації. Їх національність не має ніякого значення. Має значення те, що вони не є українцями. Вони є зрадниками, гнидами, вошами, брехунами, крадунами. І ми поставили собі світлу мету з цим явищем і з цими людьми боротися. Тому прибути на другий національний український конгрес і є частиною цієї боротьби. Це є ризик. Ви ризикуєте повернутися в Україну, і це я попереджував і перед першим національним українським конгресом, і потрапити на допит в СБУ, наприклад, яке буде білими нитками та фальсифікаціями намагатися зробити з УНА, з конгресменів, з мене особисто, якихось терористів, якихось заколотників, які хочуть повалити якийсь там державний устрій. Так, ми хочемо повалити устрій. Але це не державний устрій. Це устрій корумпованої зарази, яка влізла в державні посади і тримає цих людей в рабстві. Ви пам'ятаєте, нещодавно я розказував про те, що мій знайомий вирішив чесно оформити 2 гектари землі, які він повинен був приватизувати, згідно того, що він придбав сільськогосподарську споруду колишнього колгоспу. І він мені сказав, що він буде робити це чесно, не заносячи ніяких хабарів і все. Пам'ятаєте, я вам сказав, що йому зайняло це 2 чи 3 роки. Я помилився. Я з ним розмовляв вчора. Я дуже жалікую, бо я не знав, що він буде мені казати. Якби я знав, то я б записав би цю розмову, ну, потім спросив би в нього дозволу її опублікувати. Людина оформлює землю 9 років. 2 гектара людина оформлює 9 років. Закінчилося це. І він мені сказав, що 2 роки тому, на 7-му році оформлення 2 гектарів, Держгеокадастр в Києві забажав грошей. Він сказав, мені так і сказали, поки ти їм грошей не даш, нічого не буде. Він подав суд, і він дав хабар. Я не буду називати його прізвище чи що. Я скажу вам, як він мені сказав, чесно і відверто. Він дав комусь 600 доларів, не знаю, чи це хабар, чи це юридичні послуги, щось таке. Там все помішано, я думаю. І нарешті суд після 2 чи 3 засідань, після апеляції, після всієї цієї каруселі, нарешті суд прийняв рішення змусити чиновника відповідно Держгеокадастру видати свідоцтво про власність. 9 років людина землю, за яку вона гроші заплатила, внески, реєстрації, каже, два протоколи збору місцевого врядування, там сільради, все розробив. 9 років. І оця паразитична гнида вам розказує, маніпулюючи на ваших дитячих уявленнях про святу українську землю, як вона вся вам належить, як зрадники хочуть продати Україну іноземцям, вони все, що завгодно вам розкажуть, аби ви своїх 2 гектари
за цими правилами, які були до цього першого слухання, оформлювали 9 років, якщо ви хочете зробити це чесно. Якщо ж ви їм занесете, причому більше, ніж справжня ринкова цінність цієї землі, якщо ви їм занесете більше, тоді роки за 2, за 1.5 ви її оформите. І цю гниду, багатоголову гідру, їм треба одному за іншим почати скручувати голови. А ми не можемо. Чому? Бо якщо ми відрубимо одну голову, виросте 2. Пам'ятаєте, да, всі ці грецькі міфології? Коли ми відрубимо одну голову, виросте 2. Де візьметься воно, ви скажете? Бо за цим чиновником є його заступник чи якийсь молодший асистент, який мріє потрапити в його крісло. І він морально і ментально вже готов робити те ж саме. Це перше. А друга голова – це український зрадник. Це людина, яка може надягнути на себе шеврони націоналістичної організації, яка може надягнути на себе медалі участі в бойових діях. Но при цьому ця людина тут така ж сама. Вона відрізняється лише тим, що ті одразу пішли на юрфак, а він на юрфак свій час не пішов. Тоді стали прокурорами, а він десь там попрацював, пішов добровольцем на фронт, повернувся з фронту, і йому нічого не досталося. І він хоче частину цього пирога. І тоді ми бачимо героїв оборони луганських аеропортів, які продають свої голоса Порошенку. Тоді ми бачимо волонтерів, героїчних людей, справді героїчних людей, які сидять зараз в Верховній Раді і маніпулюють суспільну думку, виставляючи на показ і машучи прапором, а по-американськи це звучить play card, вони play card ветерана, волонтера, героя. Вони використовують свій героїчний вчинок в якийсь момент часу на якомусь географічному розташуванні. Тепер для того, щоб лобіювати те, що абсолютно протилежно героїчним вчинкам. А саме пограбування української нації. Ці люди, ця друга голова гідри, це просто слабенькі на розум люди. Нехай ніхто не ображається. Можна бути героєм і дурнем одночасно. В цьому нема ніякого парадоксу. Ці люди не навчені. Вони є жертвами пропаганди і маніпуляції, і вони повторюють маніпуляцію і пропаганду. Вони несуть її далі, вони не вміють навіть розлічати. Для цього, щоб не росла ця друга голова, бо якщо ми будемо рубати одну і дві буде виростати, то нас дуже швидко не вистачить. Нас дуже швидко знищать. Не просто там ізолюють, нейтралізують. Нас знищать всіх. Прийдуть за кожним, прийдуть за Шляховим, прийдуть за Романовим Чехію, прийдуть за моїми побратимами навіть в Америку. І нас знищать, якщо ми для початку хоча б не зробимо так, щоб друга голова не росла. Щоб не росла друга голова, люди повинні навчитися не бути об'єктами маніпуляції. І я саме тому вчу. Тому я не можу бути фюрером. Я не можу бути гуру, бо я вас вчу не слухати ніяких фюрерів і гуру, а слухати різних людей і за допомогою логічного мислення приходити до власних висновків. Це counter-addicted, це є, не знаю, як українською мовою чи російською навіть. Це протиріччя, це воно несумісно. І багато людей за те, що в них немає цієї фундаментальної підготовки, логічного, критичного мислення, розуміння, де, що таке фактаж, а що таке інформація з третього, четвертого джерела, тобто пережована чиєюсь слинею, підфарбована чиїмись фарбами, видається. Ці люди беруть, хапаються за цю інформацію і починають її використовувати. А потім, коли людина взагалі бачить щось таке, що їй подобається, не якийсь світогляд там відносно Зеленського або Порошенка, або немає значення кого. Вже сформувався, ця людина становиться упередженою. Вона почне вибірково брати те, що встраюється в цей пазл того будиночка паперового, який вона побудувала в своєму свідомості. А все інше
відмітати, навіть якщо воно фактичне, навіть якщо воно очевидне. І оце проблема. І поки ми не навчимо людей не бути об'єктами маніпуляцій, якісь таємні екзек'юти виходити на стежку війни і вішати якогось прокурора, немає ніякого сенсу. Бо люди, слабенькі на розум, більше повірять те, що ніяке це не народні месники. Ніяке це не виявлення, воєвиявлення народу України за те, що нема правоохоронних органів. Ніяка ця несправедливість. А це якісь шахраї, це якісь руки Кремля, або того, або сього, або це Коломойський проплатив, або це Пінчук проплатив. Вони повірять, скоріше, що там ідуть розбори за гроші якісь. Вони повірять за те, що там ділять якісь контрабандні потоки, як це було в Мукачево. Люди слабенькі на розум дуже швидко будуть оброблені цією машиною пропаганди, яка в руках тих, хто грабує вас. І ці народні месники дуже швидко втратять хоча б моральну і інтелектуальну підтримку народу. І тоді з ними дуже легко впоратися. Тоді їх дуже легко знищити. І як приклад, я вам привожу два приклади. Торнадо і сонечко. Вам треба більше прикладів? Лісник, Сашко Білий. Тому те, про що я з вами розмовляю, це не просто фінансовий звіт Рустама Ташбаєва, що в нього там 2300 на одному рахунку, 2,5 на іншому. Причому з цих 2,5 в будь-який момент можуть зараз зняти гроші. Мій етер про те, що треба вам переставати бути кугутами. Бо якщо ви будете кугутами, які є заздрісними, жадобними, брехливими, шукають, аби десь щось вкрасти, і всіх людей такими ж навколо себе вважають, як самі, то ви не будете бійцем національно-визвольного руху. Так, ви можете навіть взяти в руки рушницю, піти в ліс, вдягнути на себе упівські ознаки. Но коли у вас буде момент спокуси, от тоді ви себе продемонструєте. У мене було достатньо цих моментів, і я вам продемонстрував. У Семенченка, до речі, чому я всіх комбатів, лише Семенченка має якусь повагу. Бо я бачив власними очами Семенченка в момент спокуси. Я бачив, як йому пропонували. Я бачив, що він міг мати. І він від цього відмовився. Людина характеризується. Людина є такою, якою вона є, момент спокуси. Коли у вас є спокуса когось штовхнути в спину, і щоб ніхто не побачив, хто це зробив, от тоді ви демонструєте, хто ви є. Чи ви штовхнете цю людину, чи ні. Коли у вас є момент взяти 2000 доларів, які хтось вронив, загубив, і при цьому не попастися, оце і є момент спокуси. От там ви продемонструєте, хто ви є. Коли ви отримуєте по квотам націоналістичної партії посаду генерального прокурора, і до вас приходять дільці, які дербанили цю країну стільки років, і щось пропонують, тоді у вас повстає момент спокуси. І ви демонструєте, хто ви такий. Коли ви бачите, що ваш побратим або ваш лідер, яка з'являється яхта, ходить на якісь мерседеси, дивиться, і ви замість того, щоб спокійно до нього написати, позвонити і спитати, що відбувається, отримати якісь пояснення, ви замість цього робите висновки, що як же по-іншому? Звісно, накрав. Звісно, всіх обманув, наколядував, десь ці гроші бере. Потоки якийсь там установив, чи що він там зробив. Бо як же інакше? То це у вас момент спокуси. Залишитися порядною людиною і вчиняти як порядна людина. Спочатку розібратися, спочатку дати кредит довіри людини. Або вчинити як кугут. І якщо ти кугут, ти можеш прикриватися будь-якими націоналістичними плакатами та лозунгами. Ти можеш світитися на будь-яких подіях і вдавати з себе борця-революціонера.
Ну, Кугут ти є, Кугутом ти залишишся. І це вам каже людина, яка теж народилася Кугутом, але знайшла в собі сили з цього Кугутства видрипуватися, скільки в мене сил вистачало. Хоча, воно посміхається, хоча багато чого ще залишилось, так? Так, не хмикай. Хмикає годить. Добре, друзі? Все, мій фінансовий звіт закінчено. Я думаю, що питань по цьому приводу поки що виникати не буде. А на конгресі будемо звітуватися більш детальніше. А ця заздрість, це якесь, я не знаю, більшовики попрацювали. А що ви хотіли? Ви хотіли, щоб ми за 2 роки, те, що більшовики стільки років, 10-річ, стільки колосальні гроші поклали, ну, інвестували в це, щоб ми за 2 роки це все знищили? Одна людина за один крок. Одна людина, врятуйте одну людину від цього кугутства за один крок, за один день, за тиждень, за місяць. І тоді буде результат. Дякую за увагу. До наступної зустрічі, друзі.